Захистити середній і малий бізнес у період пандемії, про це закликають у Конфедерації профспілок України, і пропонують на час карантину зменшити орендну плату для дрібних підприємців більш ніж наполовину, а ще створити спеціальну програму для порятунку бізнесу. Прокредитувати або просубсидувати ці видатки малого бізнесу на оренду. Тоді підприємці, дрібний бізнес, зможе із цих заощаджених коштів на оренди профінансувати фонд оплати праці. Великі компанії, які сьогодні здають в оренду великі площі, повинні сісти за круглий стіл із державою, з профільним міністром, прем'єр-міністром, можливо, навіть із президентом, і знайти спільну мову. Від того, що вони на 50-70% зменшать орендну плату і підуть на зустріч державі або дрібному бізнесу, з ними абсолютно нічого не стане.